закапелок марки Яна Іващишина. Тепло у Львові, незважаючи на те, що вже жовтень, майже 7 година вечора. Там бачимо, 18:53. А йдемо на площу ринку. Ну, дзеркало в інстаграм не прибрали. Лавочка залишилася, та дзеркала нема вже. От тепер інстаграмна лавочка і все. Вулиця Ставропігійська. З Ставропігійської вийдемо прямо на площу ринок. Покрутимо коло навколо площі ринку. Коли в центрі небагато людей, це завжди хороша ідея прогулятися площі ринок, коли ви ще побачите таку порожню площу ринок, на якій можна будинки навіть роздивитися. Тиша і краса – це сьогоднішній синонім до того, що є на площі ринок. Зазвичай тут гарно і шумно. Квіти на балконах. Видно, що вітерець. Так, і традиційно для будніх днів тут чим пізніше стає, тим менше людей. Вихідний день, чим ближче до вечора. Це так люди ще після роботи собі погуляли. Хто мав таку можливість, а спеціально ніхто на прогулянку в центр не виходить. Продаж кульок. О, здорово, навіть дівчат стрічками нема. Теж знають, коли виходити. Коли є клієнта, а коли нема. Звідти хмариться вже.
А, у Львові погода буде мінятися. Погода буде мінятися. Це тепло, воно ненадовго. І так дивно, що середина жовтня ще так тепло. А, продаж історичних книг, і я теж подивився, що тут прапори. Британські, американські, польські. Для хайпу. Ну, гуляємо знову в напрямку. До Галицька. Чи так подивимося? Бачите, 18.54. Ну, але не так добре видно, як отут. Тут 18.58, але видно краще. Теж гарно прикрасили кафе до Хеллоуіна. Трамвайчик іде. А подивимося, як трамвайчик прийдеш. Двічка, одиничка, як думаєте? Одиничка. О, музикант, один якийсь чути музикант, то я думав, що взагалі музикантів немає. Львівські круасани світяться. Але не думайте, що ти Галицькою ми вийдемо. Дякую, добре, ті в Рогатинці. Пані до площі Галицької. Ай, швидка зупинилась. Десь тут комусь погано в пішхідній зоні, я розумію. З проблеми зі здоров'ям.